Службове авто, припарковане поблизу Тернопільської обласної ради на місці, яке відведене для осіб з інвалідністю, вчора залишив ВО головного патрульного міста Олег Сороковий. Активісти зафіксували на відео цей факт та викликали патруль моніторингу. Сам пан Сороковий прибіг до нас, пробував вияснювати, пробував нас переконати, що це була службова необхідність, хоча нам хлопці показали свої планшети, в яких на ту годину службової необхідності визова в цей район за цією адресою не було. Тобто це просто пан Сороковий хоче десь так відбилитися, що можна йому. Хоча правила говорять, правила дорожнього руху, про те, що можна відхилятися від правил дорожнього руху в окремих випадках, а саме при включених проблискових маячках. На даному автомобілі не було проблискових маячків, тобто він не обладнаний, а тому цей автомобіль відхилятися від правил дорожнього руху фактично не може. І ми чекаємо зараз результати перевірки цієї служби моніторингу. Хлопці всі документи, які були можливі на той час оформити, ми всі пооформляли. Сам пан Сороковий вийти до нас на момент складення протоколу не хотів вийти, оскільки сам водій був відсутній, фактично скласти протокол без самого водія забороняє законодавство. Тому це зафіксовано, відібрані відповідні пояснення людей, свідків, які бачили, відповідні фотоматеріали. На звинувачення активістів у Олега Сорокового відповідь є. Каже, що нічого не порушував, бо розмітка на цій ділянці нанесена неправильно. Ні стосовно мене, ні стосовно іншого громадянина України, адміністративні матеріали про ці парковки винесені не могли були бути, тому що ця розмітка вона не державних стандартів, вона стерта в значній мірі, і, тобто ця парковка там вона по великому рахунку неправильна. Це ми активістам пояснили, вони якісь там почали блокувати транспортний засіб, то вже окремо буде все роз'яснення. Активісти написали колективне звернення до начальника департаменту патрульної поліції України, в якому просять надати правову оцінку діям головного патрульного Тернополя.